Небезпеку наступу з боку не лише її ми обговоримо далі з білоруським опозиціонером Франеком В'ячоркою. Добрий вечір, пане Франек. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я так чую, що українську мову ви чудово розумієте. Розумію. Буквально сьогодні в Головному управлінні розвідки України заявили, що вважають нагнітанням теми загрози і нападу з боку Білорусі, вважаються російською інформаційно-психологічною операцією. Кажуть, кількість угруповання, готовність сил, все свідчить про те, що на сьогодні загрози повномасштабної наземної операції з боку Білорусі немає. Якщо це справді ІПСО, як вони кажуть, на кого тоді воно розраховане, на вашу думку, на українців, білорусів чи на самих росіян? Розраховано на Україну, по-перше, щоб розтягнути українські сили від лінії фронту. Ми маємо спільний кордон на 1000 кілометрів. Теж, щоб залякати білорусів від активних протидій. Ну, теж, щоб створити тиск на західні країни, на Польщу, Літву, Латвію. Ми постійно чуємо, що ось-ось почнеться війна, ось-ось почнуться бойові дії, і це тримає в напрузі білоруське суспільство, яке не хоче цієї війни, не хоче воювати проти України і збільшого підтримує цю Україну. І присутність російських військ теж є для контролю над Білоруссю. Ну, водночас ми ж розуміємо, що те, що сил для нападу немає зараз, це не означає, що їх не можна накопичити до весни. На вашу думку, чи зважиться Путін на повторення такого великого наступу, як був у лютому минулого року? І чи дотисне він Лукашенка, щоб той теж задіяв і білоруські збройні сили в цьому? А я не думаю, що Путін тисне на Лукашенка. Ми ніколи не чули ні від кремлівських чиновників, ні політиків, що вони б хотіли, щоб білоруська армія взяла участь в цієї війні. Я думаю, що вони розігрівають таку партію. Лукашенка і Путін грають в одній команді. Це таке шоу, що нібито Путін тисне, Лукашенка захищається, нібито Лукашенка такий незалежний, самостійний, але ми з вами знаємо, що це не так. Чи накопичать вони війська, може бути, але зараз їм бракує банально техніки, озброєння, живої сили. Зараз знаходяться 12 тисяч російських солдат, більше мобілізовані з листопаду минулого року. Вони прибувають на полігони, там їх тренують збільшого російські інструктори, потім їх відправляють на фронт біля Луганської області. І з того, що ми знаємо, вони дуже погано забезпечені, не мають навіть нормального обладнання, їх просто використовують як м'ясо. Вже нові мобілізовані прибувають в Білорусь. Якби білоруська військова інфраструктура використовується для такого КМБ, курсу молодого бійця. Але щоб там вести якусь наземну операцію з боку Білорусі, на сьогодні це неможливо. Але на це спотрібиться мінімум ще 3-4-5 місяців, коли б вони таку мету мали. Ну, ми знаємо, що Росія і Білорусь створили спільне військове угруповання. І якщо от ви кажете, що на Лукашенка не тиснуть, то чи означає це, що ті, хто командують цим угрупованням, можуть взагалі без згоди Лукашенка задіяти білоруські збройні сили у наступі? Ну, задіяти збройні сили вони можуть, але як збройні сили себе поведуть, це інша справа. Ми спробували зробити якийсь аналіз, моніторинг через наші джерела, канали. Більшість військових не підуть, відмовляться виконувати злочинний наказ. Теж є схема, інструкція, як виходити з війська, як втікати з Білорусі, коли поступить такий наказ, як переходити на бік України, коли вже перекинуть на український бік, на українську територію. Я думаю, що вони не використають білоруські війська, тому що не довіряють. Ми пам'ятаємо лютий березень минулого року, коли вони спробували використовувати інфраструктуру і білоруське населення. І білоруські війська в тому числі робили все, щоб нашкодити. Вони навіть висилали інструкції з Білорусі в Москву, що, мовляв, довіряти білорусам на 100% не можна. Ну і з іншого боку теж білоруські війська не мають такого досвіду військової підготовки, щоб якось серйозно змінити ситуацію на фронті. Для Путіна статус-кво, використання Білорусі як бази, як інфраструктури, використання Лукашенка як такого гауляйтера-васала набагато вигідніше, ніж кинути білоруські війська і втратити, можливо, контроль над країною.
Ну, у Білорусі зараз тривають також спільні з Росією і авіаційні навчання, і в повітря постійно піднімають оці винищувачі, через які у нас по всій Україні щоразу лунає тривога. Чи можна вважати, що ці маневри – це теж лише психологічний тиск на Україну? І якщо ні, то до чого тоді вони готують свою авіацію? Ну, маневри і навчання відбуваються постійно, нон-стоп, закінчуються одні, вони починають нові. Запуски літаків відбуваються майже кожного тижня. І позавчора були запуски мігів з кінжалом, а вони переобладили ще старі літаки на несення тих спеціальних зарядів. Звісно, в першу чергу це залякування, спроба тиску на Україну, але знову недостатньо цієї техніки. Щоб вести наступальну операцію. Ще хотів спитати у вас про санкції. От Євросоюз, він зараз готує 10-й пакет санкцій. Агенція Reuters повідомила, що він має бути ухвалений до річниці повномасштабного вторгнення в Україну. І там, крім обмежень ядерної співпраці з Москвою, заборони на імпорт російських алмазів, є ще і скорочення торгівлі з Білоруссю. Але хочеться спитати, наскільки взагалі дієвий цей механізм санкцій проти режиму Лукашенко? Особливо зараз, коли він, як ви кажете, повністю залежений від волі Путіна. Є проблема з розсинхроном санкцій на Росію і на режим Лукашенка, на Білорусь, на режим накладені санкції на експорт, а на Росію на імпорт. І в результаті Лукашенко обходить санкції через Росію та інші країни, а Путін через Білорусь. Тому дуже важливо, щоб Європейський Союз закрив ці лазівки. З'явився спеціальна людина в Брюсселі, яка займається зараз контролем над виконанням санкцій, моніторують, як вони обходяться, через кого, яким чином, щоб це передихулити. Теж дуже важливо працювати з третіми країнами. Ми знаємо, що санкції обходяться через Киргизстан, Казахстан, Туреччину. Треба працювати теж з тими державами, щоб у Путіна і Лукашенка не було можливості обходу санкцій. Але ми, звісно, розуміємо, що необхідно Лукашенку перекривати дихання, бо всі ці гроші, які він отримує від торгівлі, експорту удобрень, до прикладу, білоруських чи нафтопродуктів, це все йде на підтримання репресій, терору та війни. Але чому, на вашу думку, зараз санкції проти Білорусі, ну, відверто слабші, ніж проти Росії? Тому що вся увага на Путіна, на Росію, і це зрозуміло, і це правильно. Тому що ніж слабший буде режим в Москві, тим слабіше буде теж Лукашенка. І звісно, що в першу чергу треба закривати лазівки для Росії. Щодо Лукашенка, тут найважливіше, чого бракує, це другосних, вторичних, secondary санкцій на воєнно-промисловий комплекс, щоб вони не могли торгувати, як тому що вони протягують торгувати з країнами Африки, Близького Сходу, отримувати деталі для ремонту російської військової техніки, яку висилають російські військові на територію Білорусі. Другісні санкції просто не дозволять Лукашенка отримувати необхідні деталі для модернізації та ремонту. Чому слабіше? Тому що мало уваги. Тому треба казати на кожному міжнародному форумі о санкціях проти режиму Лукашенка, його особисту відповідальність. І коли ми кажемо про трибунал за військові злочини та теж за політичний терор, треба завжди казати про Лукашенка. А на вашу думку, якщо буде такий трибунал над Путіним, чи має там бути і Лукашенко? Ну, я думаю, що очевидно має. Чи рівною мірою вони мають понести покарання? Рівною мірою, звісно. Лукашенко зараз є єдиним союзником Путіна. Я не знаю іншого керівника держави, хоча Лукашенка нелегітимний, незаконний керівник, який підтримав війну, як це зробив Лукашенко. Лукашенко зараз поводить себе як не тільки союзник Путіна, а ніби його прес-секретар. Коли ви почитаєте, що він каже, він кожного дня підтримує Путіна. Вчора він на ковзанку в Мінську привез російського раненого солдата і казав, що Росія обов'язково переможе і вигонить всю нечисть з України. Лукашенко спробує отримати від Путіна такий спеціальний статус, ексклюзивний статус. Для Лукашенка ця позиція вигідна, бо вона гарантує залишання при владі. Лукашенко розуміє, що будь-яка там непідтримка, нелояльність з його боку може привести просто до втрати їм влади
І тому вони зараз мають такі симбіотичні відносини, вони підтримують один до одного і будуть триматися за один одного до кінця. Пане Франко, я вам дякую за розмову. Нагадаю глядачам, з нами був на зв'язку Франек В'ячорка, білоруський опозиціонер.